В один період мого життя я думала, що гірше вже не може бути, але було гірше. І в цьому відео я хочу вам розказати про цей досвід такий і попрошу вас не ставати на мої граблі. Отже, розпочну я все розказувати з фази екзаменів. Це, напевно, що почалося в мене приблизно рік тому. Тобто, це вже у нас такий був період, що ми більше нічого нового в школі не вчили, а тільки повторювали все, повторювали весь матеріал, який ми вчили впродовж 3 років. І нам потихеньку казали, хто в який день буде здавати екзамен, в кого який буде екзаменатор приймати. І була вже можливість готуватися більше, нам давали більше інформації про екзамени, щодо чого як. І в результаті я здавала 10-11. Здавала в ці числа липня я практичний екзамен. В мене був перший день, це я дізналася, які в мене були пацієнти, дві пацієнтки в мене були літнього віку, дві бабусі післяопераційний період. Одна в мене була головна пацієнтка, я мала описати флікіпланунг, тобто що за чим я буду робити, АТЛ. Це за Ліаною Юхлі, якщо я не помиляюсь її звати. І нам треба написати 2-3 АТЛ, які релевантні для цієї пацієнтки. Ось, і для другої пацієнтки коротка убягаба і теж якась беганлуслегі має бути. Я це все зробила, там було відповідно до 14.00, та 14.00 треба це відправити вже в школу. І на наступний день прийшов вчитель, і я це все робила, що описала флігіплан. У мене все розпочалося з того, що я робила убягаби, і розпочати мені довелося з другої пацієнтки, тому що вона була в цей день вже як ентласунгс, і вже приїхав, коротше, її транспорт, позвонив, що вони будуть через півгодини, тому мені треба було почати з другої пацієнтки, а не з головної пацієнтки. І я швидко розпочала це все, зробила, потім зробила свою головну пацієнтку і так далі. І згори пополам я склала екзамен успішно. Ось чому я дуже сильно була рада. Це мені, звісно, що дуже полегшило, і я почала готуватися до найважчих екзаменів, до письмових. Письмові екзамени проходять як схожі до ЗНО, наприклад. Вони... Кожна земля пише окремо, тобто в інші дні, але вся земля пише одночасно. Тобто Хесен писав в 20-х числах, якщо не помиляюся, було 25, 26, 27, або якось так. Тобто середа, четвер, п'ятниця. Я почала готуватись теж досить було нормально, тому що є список тем, компетенц-бирахів, по яких треба орієнтуватися. Тому я старалася зосередитися саме на цьому, на етиці, на конфліктах, на праві і так далі, на різних ситуаціях. Тобто всякі такі, дійсно, те, що пише саме для екзамену. Тобто я не особливо не вчила анатомію там сильно, про лікарства і так далі. Тобто я це знала такі найважливіші. Ось, але щось таке конкретно, я скажу чесно, я не зубрила. І письмові екзамени також склала, я скажу, нормально. Це для мене, чесно, було головне, тому що після навчання в університеті я зрозуміла, що оцінки – це взагалі не важливо. Важливо, здала, все. Ніхто мене за оцінки ніколи не питав ніде. Ось, поки що, ну, скажімо так, закінчилась письмова фаза. І в кінці серпня ми здавали усний екзамен. І усний екзамен також був у нас розподілений на 3 дні. Було 3 групи. Перший день був паралельний курс, другий день був мішаний курс, трохи нашого, трохи паралельного, і третій день був суто наш курс. І так як я в списку остання, я, звісно, була в третій день, 30 серпня, я саме остання пішла здавати, і так як я здавала практичний екзамен в лікарні, а це у нас акут фліге, то означало, що усний екзамен в мене буде або Langzeitpflege або Ambulantpflege. І так як в мене була категорія літні люди, то з персонажів в усному екзамені мені міг попастись або дорослий Erwachsene, або дитина, ось Kind. І все. І я пішла, витягнула 4 білети лежали переді мною, і мені треба було 2 витягнути, і з тих 2 мені треба було вибрати якийсь один. Я не знаю, чесно, я так сильно хвилювалася, я вибрала просто амбулант дитина, і потім, коли я почала перечитувати завдання і сам цей байшпіль, це був просто жесть. Я не знаю, чому, я не знаю. Я
розслабилась і не особливо готувалась до усного екзамену. Саме по цій причині я його не склала. Нам сказали результат саме в цей день, і я екзамен не склала. В нас не склало загалом з мого курсу із паралельного разом. Не склало в нас десь до 10 людей. Двоє не склало усний, це я і один хлопець. Потім не здало в нас. Двоє не здало і усний, і письмовий екзамен. Тобто їм потрібно повторити цілий рік. Вони будуть здавати екзамен ось зараз цього літа, по ідеї. І решта не здали письмовий. Були такі, що не здали всі 3 дні, були такі, що не здали 2 дні або 1 день. І тобто, якщо ви не здали, наприклад, письмову 1 день, перший, там, другий чи третій, то ви перездаєте тільки 1 день. Тобто вам не треба перездавати всі 3 дні. Ось, у нас було так. Можливо, в іншій землі по-іншому, цього я не знаю, але я зараз розкажу тільки за Хесен. І в результаті мені дає школа термін через 6 тижнів перездавати усний екзамен. Мені було запропоновано також особистий урок з вчителькою, яка в мене приймала екзамен, тобто, щоб ще раз зі мною підготуватися і так далі, так само цьому хлопцеві, який не здав усний екзамен. Згори пополам я склала екзамен успішно і закінчила Ausbildung. А тепер трошечки повертаюся назад знову до дня, коли я не здала екзамен, і розказую вам про візу. В мене був, якщо не помиляюсь, 16 якийсь там параграф по Ausbildung, і в мене був Aufenthaltstitel до середини серпня. В мене був ще Zusatzblatt до того, до пластику, де було ще там вказано, що я роблю Ausbildung там-то і там-то, міні-джоб там Erlaubt до якоїсь там відповідної кількості годин, мені здається, 10, і там Selbstständigkeit, щось так, типу того, коротше, nicht Erlaubt. Ну, але це не важливо. Я дзвоню в той же день в Auslandsbehörde і пояснюю ситуацію, що і як, і вони мені кажуть: нічого, все нормально, от вам школа дала цей папірчик, що ви будете переставати екзамен, ви йдете з ним до свого роботодавця, продовжуєте контракт на Ausbildung далі, тобто мені продовжили його на 2 місяці, і я пішла в Auslandsbehörde, вони мені дали на 3 місяці повні, тобто до середини грудня мені дали Fiktionsbescheinigung, тобто я ходила постійно зі своїм просроченим пластиком. Та я місяць пропрацювала так, після Ausbildung зразу там, де я і навчалася. І я зрозуміла, що ну, типу, треба йти потихеньку робити документи, продовжувати, тобто новий подавати вже на робочу там на робочий параграф і так далі. Але я не була впевнена, що я хочу залишатись там працювати, де я вчилася. Тобто були багато різні проблеми, скажімо так. Моя лікарня стала також інсольвенс, тобто вона стала банкротом, неплатоспроможною лікарнею. Я отримувала також 3 місяці зарплату від Agentur für Arbeit, тобто всі працівники так отримували через інсольвенс і так далі, гельд. І я почала шукати нову роботу. Менше з тим, я давно почала переглядатися до анестезії, тому що там є плюс-мінус дуже такий хороший графік, я скажу. Досить цікава робота, і після роботи в штаціон, звичайно, йде різні зміни і так далі. Я зрозуміла, що я з цим абсолютно не справляюся, я не можу ніяк керувати своїм життям особистим. В мене взагалі просто реально була дуже сіра фаза. Я... Нічні зміни – це для мене просто шок був. Не знаю, під час Ausbildung це якось так не так відчувалось, коли ти фахкрафт екзамінована. Це дійсно дуже велика різниця. Тобто я там була постійно з фахкрафт на нічній зміні, а тут мене поставили одну фахкрафт. Тобто взагалі без досвіду, скажімо так. І не знаю, якось я це все пережила. І я знайшла місце. Як ви вже зрозуміли, я пішла в анестезію. Я отримала місце в уніклініці місцевій, і... Я на радостях звільнилася з свого місця роботи, поїхала підписувати контракт. В кінці, ось я, в мене на пробе сайт Kündigungsfrist, тобто коли ви написали заявку про звільнення, ви там маєте певний час відпрацювати. І в мене це було 2 тижні. І я рівно в середині листопада звільняюсь, така довольна, що все, з грудня я піду працювати, клас, туди, і все буде так класно.
Я їду підписувати контракт, щоб не збрехати, це була остання п'ятниця листопада. І чи це було 28, це зараз не грає ніякої ролі. Грає роль те, що так як я живу в маленькому містечку, в мене Arbeitsamt відкрите тільки в джоб-центр. Джоб-центр, правильно, тому що я стану arbeitslos. Джоб-центр працює в понеділок і в п'ятницю. І я їду в п'ятницю підписувати контракт. Беру, звісно, всі свої документи, беру свій прострочений пластик і фікціонсбешайнігунг, і роботодавець каже: «Оу, а вам не можна працювати взагалі? Типа, навіть це, що ви зараз працюєте, вам не можна це робити». І я така просто, типа, чому? Ну, тому що у вас немає дозволу на це. Так як ви закінчили Ausbildung, вам треба змінювати параграф. Тобто, є такий параграф після Ausbildung, що можна подати на пошук роботи. Мені здається, на рік часу. Але цей параграф мені ніяк не підходив, тому що я вже працювала, в мене була наступна робота, тобто на яку я хотіла йти. Тобто, ну, типа, що мені ще шукати? Мені просто треба було робочий параграф. Але це виявилось не так легко отримати. Цей працівник, колега, скажімо так, теперішній дзвонить срочно в Ausländerbehörde, пояснює всю ситуацію, і йому кажуть, вона не може підписувати контракт, вона має бути безробітною, а вам треба заповнити таке-то. Так, зараз я в телефоні зберегла, як це називається. Це називається «Antrag auf Zustimmung zur Ausübung einer Beschäftigung». Ось, роботодавець має це заповнити, він туди вносить контакт, він туди вносить всю інформацію, таку, як в контракті. Він це заповнив був протягом наступного тижня. Але ми ще з тим, добре, ми це все скоро обговорили, вирішили, що ми робимо далі, і далі мені треба їхати срочно туди ще в джоб-центр і малювати себе arbeitslos. Я не знаю, я туди їхала, я там була вперше в житті, в мене були такі емоції, я не знаю, чому, чесно, мені було дуже некомфортно і ніяково. Типу, я маю себе малювати безробітньою, тобто на мене є уркунда, що я флігіфахфрау, що я можу працювати. Я пропрацювала навіть місяць на цій посаді. І зараз я не маю права працювати просто. Це при тому, що величезна брак працівників в цій сфері і так далі. І це просто, ну, в мене ніяк не вкладалося в голові, але закон є закон, і закон обійти тут, ну, ніяк просто не можна. Тому я роблю себе arbeitslos і так далі. Мені там дали роздруківку, мені треба було приїхати додому і вести це все в комп'ютері. Я не знаю, я приїхала додому, і в мене просто почалась істерика, паніка, сльози. Я так не хотіла це робити, я просто не можу описати словами. Я просто плакала. Це такі просто емоції, я зараз згадую, і я в шоці. Я і так, якщо чесно, планувала трохи відпочити після Ausbildung, але я не мала це на увазі. Добре, менше з цим. Я спланувала собі їхати в відпустку на Різдво і так далі. Якби я працювала далі там, де я працювала, я б не мала вільного Різдва, тобто мені треба було б працювати, не може, можливо, на Новий рік працювати і так далі, тому що фліген – це фліген. Ось. Думаю, ладно, побуду я місяць безробітня, а там з Нового року піду на роботу. Ні, так не вийшло. Не вийшло, тому що це мій персонал брата. Заповнив цей антраг, але виявилось, це був старий зразок, і тому він не підходив. Я була його приїхала, забрала в лікарні, відвезла в себе в місті в Ausländerbehörde. І аж через пару днів їм aufgefallen, що це старий зразок і треба новий. І ще виявилось, це вже, ну, ближче до Різдва стає, само собою ніхто працювати не буде. Мені теж було їхати через 2-3 дні, тобто виїжджати вже було взагалі не до того. Думаю, ладно, я приїжджаю, Новий рік і так далі, друге число, вже всі на роботі. А він захворів, це мій колега з персонал-бюро. Боже, я не можу вам просто описати словами це все. Я ще подавалась на Arbeitslosengeld, там взагалі зовсім інша історія, мені треба було все подати до кінця року. Довідку, там, я не знаю, як це називається, я напишу на екрані тут, як це називається, за свого соціального року, де я робила в Франкфурті, і з Ausbildung, тобто всі ці дані, і їх я також роздобула, скинула їм,
і так далі. Тобто багато дійсно дуже документів я збирала. Менше з тим, вийшов цей мій колега, цілий персонал-оператор з того, з... Як це? Коротше, вже не був кранк і заповнив ту заявку. Я її забрала десь 14-15 січня це було. Забрала її, зразу відвезла в Осланд Бігорда, собі все перексерила ще, ну, щоб зберегти на всякий випадок. І мені вже через два дня, вроді би, приходить повідомлення, імейл, що вам дозволили працювати з 1 лютого. Будь ласка, принесіть свій Arbeitsvertrag і так далі, фотографію і так далі. Ну, коротше, все, що треба для відкриття нового параграфу. І все. Боже, це нарешті закінчилося. Мені, звісно, що продовжили фікціон ще до середини, до 27 лютого. І свою нову карточку, 18А параграф, я отримала нарешті 24 чи 25 лютого. Я його отримала і зразу побігла на роботу, тому що мені поставили умову в контракті, що робота, мій контракт закінчується тоді, коли закінчується мій дозвіл проживання в Німеччині. Тобто це було дуже терміново, це було реально дуже-дуже-дуже терміново. Тобто це зразу було видно, що лікарня слідкує за всіма документами і так далі, відповідально до цього відноситься. І все. Я дуже рада, у мене контракт безстроковий. Мені дали поки що пластик до кінця квітня 26-го року, тому що тоді закінчується мій український паспорт для виїзду за кордон. І я сподіваюся, що я зможу через рік подати на продовження паспорту і паралельно подати на, коли отримую паспорт, звісно, на продовження параграфу. Але поки що я вам скажу, я дуже щаслива, чесно. Я заспокоїлась нарешті. Я отримала цей останній пластик і відправила його ще в агентство für Arbeit, в Jobcenter, тому що вони мені ніяк не могли обробити заяву про Arbeitslosengeld. І все закінчилося тим, що мені не дали їх, тому що я звільнилася з роботи сама. Тобто в мене була робота, я з неї звільнилася, тому і я себе, тобто треба за 3 місяці, чи якось так, Spätzeit, це називається. Коротше, я не отримала гроші. Єдине, що я отримала, це вони заплатили за всі ті соціальні фірзігерунки і так далі. І на тому дуже-дуже я рада, якщо чесно. Ось так закінчилися оці мої пригоди з роботою, з екзаменом, з документацією цією. Зараз я працюю, зараз я вже почала третій місяць працювати, я дуже задоволена. У мене є дійсні документи, з якими я можу спокійно просто ходити на роботу, жити далі в Німеччині. Але в моєму 18А параграфі також є, в мене є Zusatzblatt, і де вказано, що я можу працювати тільки по контракту з тою лікарнею, з якою я зараз маю контракт. Тобто, якщо я захочу, наприклад, переїхати в інше місто і піти працювати в іншу лікарню, то мені треба це все, тобто заново подавати цей антрак на Genehmigung, тобто працювати. Тобто, скажімо так, справа трохи геморройна, але поки що я не планую нікуди йти далі працювати, поки що я там, де я зараз працюю, дуже задоволена і планую залишатись там досить довгий час, можливо, також робити Weiterbildung і поки що в мене такі справи. Ось так я закінчила своє навчання, відпочила, зробила таку хорошу паузу і зараз почала працювати в анестезії. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарі, я вам обов'язково відповім. Дякую за те, що ви вислухали цей весь бред. Можливо, це було комусь корисно. Можливо, хтось має страх перед екзаменом і зараз заспокоївся, тому що перездати реально, здати також реально, якщо вчити, і не розслаблятися, як це зробила я. Я бажаю вам всього найкращого, успіху у всьому. Дякую.